Привіт, друзі! How are you? Знаєте, що в Тексасі вони не питають how are you, а вони говорять, а вони питають how are you? А у кожного штату свій акцент. Вчора сходили погуляли на шопінг, заїхали в один із прикольних магазинів. Ізначально був як семпл стор, а зараз туди зливають всі, коротше, там залишки попередніх колекцій. Вчора був розпродаж by far і Vince. Мені дуже подобається взагалі стиль Vince. Він такий вишуканий, елегантний, типу як кос, але кос він такий, щось у ньому є таке, я трошечки дішманського. Чомусь Banana Republic і кос для мене одного рівня, але Banana Republic вона така old money. Боже, як чізі це звучить, old money. Але якщо вибирати між кос і Banana Republic, то я виберу Banana Republic. Vince, він такий Ralph Lauren із європейських брендів, можливо, Маже. Ну, коротше, Massimo Dutti, він претендує на те, щоб бути like, як Banana Republic. А Vince, він версія, не трошечки, дешевша версія Zero. Ціни взагалі просто дуже прикольні. Можна було сукню купити за $80, там кашемір був по $50. Враховуючи те, що в ретейлі ці светри там коштують 300-350 баксів, це дуже хороша ціна. Я взяла собі платічко, зараз їду, заберу свою Юлю, хочу купити їй на день народження подарунок. В мене якась така завишена відповідальність, щоб на день народження купити щось своїй сім'ї, своїй родині, своїй людині, яку я люблю, яку я ціную у своєму житті. У мене була така подруга back in the day, ми з нею завжди обмінювалися подарунками кожного року. Хай! Махає сусід. Вже більше ніж 2 роки я тут, і воно якось втрачається, цей зв'язок. У мене тут одна Юля, ну мені важливо їй щось подарувати. Поїхали на Little Shopping і все. Так, ну що, ми знову на шопінгу? Щось мене понесло. Я насправді прийшла тільки за лосінами, але тут, коротше, в Нордстромі секція розпродажу 50%. То чому би і не щось поміряти? Щось я така думаю, таке сонечко на вулиці, і хочеться прогулятися, і все, але насправді холодно. В машині сидіти то нормально, а десь шастати по вулиці то не дуже. Hello! Я не знаю, як люди працюють в кафе. Ну, звісно, коли є робота, яку треба робити, то пофіг. Хоч на колінках, хоч в машині. Продовжуємо день. Їдемо пакувати ляльки, а потім додому ревайзати контракти. Така бізі. В суботу поїду серфити. Нарешті. Коротше, моя стопа була вивихнута. Поїхала я до лікаря в понеділок, він мені це все вправив, вправив мені шию, вправив мені позвоночник. 5 місяців я ходила на вивихнутій нозі. В прямому сенсі він її, ну там поробив всякі процедури, вигрів, компреси поприкладав, через 15 хвилин поробив якісь там спеціальні масажі, а потім, коротше, взяв мою стопу і вивернув, вкрутив. І воно там всередині так хруснуло, що потім стало дуже легко і приємно. Але я поробила йогу через 2 дні і, коротше, мені знов почали боліти м'язи. І самий гірший сценарій, що, можливо, мене там порвалися якісь зв'язки, які йдуть навколо косточок до пальців. В космос, Боже, посли мені остеопата. Я коли на Веніс, у мене такі відчуття, що п'ятниця. Незалежно від того, в середу я чи в четвер. У мене все одно відчуття, що це п'ятниця. Прикольно було б жити,
кожен день з відчуттям п'ятниці. Коротше, на серфінг не поїдемо, субота, неділя, бо дощі. Ми думали, може поїхати на сноуборд, але знову ж непонятно, що з моєю ногою. На Мамот їхати це 5 з половиною годин, на Біг Бер там, коротше, нема снігу. І може ми підемо на якийсь концерт, але знову ж моя нога, непонятно, що робить, може на хайк, знову її нагружу. І я, коротше, знаходжуся в такому состоянні, що я взагалі не розумію, як воно, коротше, що мені робити з цією ногою. Понімаєте, коли воно болить рука, я не можу зараз порівняти, воно все погано, коли болить. То воно якось, ну, ти ходиш на здорових ногах і ти ходиш. А коли тобі болить нога і ти не можеш елементарно ходити, це міняє весь сценарій. Мене, коротше, мені треба тут щось з головою робити. Мені треба сісти, помедитувати і подумати, як мені вирішити це питання. Може мені ще поробити, знаєте, є оці, як вона називається, йога, не просто йога, а дихательна йога, коли ти закриваєш очі і представляєш те місце, де болить, і вдихаєш і видихаєш туди. В общем, треба поробити такі дихательні практики, треба, я не знаю, якусь езотерическими якимись ще вправами позаніматися. Якщо я вже сходила до лікаря, якщо я вже вправила собі кістки, що мені ще? Я не хочу пити цей кончений ібупрофен. Я взагалі ненавиджу ці дебільні американські таблетки, оці тайленоли, як вони називаються, від голови. Там стільки там ацетамінофен, який взагалі запрещен в Європі. Я, якщо чесно, я не проти бургера з Макдональдсу, хоча я там його їла останній раз півтора року назад. Але я настільки проти оцих таблеток дуже інтенсивне. Все, наговорила багато. French Barbie. There is a pink Barbie, like American, and you're a Parisian. Бар. А це наша іменинниця така красива. Боже, як з бантом круто дивиться. Вау. Дуже красиво. Привіт, друзі. Так, зараз будемо розпаковочку робити. Розпаковочку не мене, а коробочки. Мене так холодно вдома, що просто капець. Так краще. Коротше, я заказала Clarins з eBay. Зазвичай я заказую з Амазона або йду в Sephora. Але я побачила, що на eBay є багато косметичних магазинів, які привозять косметику з Європи. І вона набагато дешевша, і це все оригінали. Коротше, отака банка тоніку, який зазвичай я плачу банку меншу $32, я купила за $27 на eBay. Потім туш Clarins. А що це? Я давно хотіла його попробувати. Фомінг, мило, типу для обличчя. Зараз піду помию і скажу, чи класно. В принципі, вся розпаковка.